вже літом 22-го року така можливість з'явилася. Тож, велика сцена, великий стадіон, NaVi Astralis, матч розпочинається. Ось-ось нас перенесуть на карту Nuke, будемо дивитися пістолетку. Ну а поки що, так, фристайм вже почався, давайте дивитися. Дуал берет, бачимо одразу ж у Сімпла. Сам Даян, флешка та хає. У Astralis є один набір гранат. До речі, що цікаво, без диму, то у нас, мабуть, щось дуже швидке буде. Молік полетів. Ага, Astralis летять на рампу, тут біт. Ну, треба просто звідси піти, почекати тіммейта. І Astralis, як ми бачимо, просто стрім голов летять на Б. Ой-ой-ой, що ж тут відбувається? Біт робить перший мінус, намагається жити якомога довше, ховається за червоним, вривається електронік, жодного мінусу не робить. NaVi червоного конфіга дотиснути не зміг. 4 на 4 ситуація, бомбу треба ставити. Ну, він зробив його червоним, але дійсно вбити не зміг. Перфекто. В короткому, тим часом Сімпл пробує допомогти, в нього виходить, а тут бомба. Що зробили Astralis, невідомо, тому що, в принципі, два могли пушити коротенькі, а один гравець міг ставити бомбу. І, в принципі, зараз ситуація могла би бути 2 в 2, але вони вирішили в трьох зайти сюди, і всі померли. Сімпл однозначно герой цього раунду, рахунок стає 1-0. Так, бачимо вболівальники Liquid навіть. Є на арені дуже багато всяких мемів, пишуть на цих листочках. Кожен хоче, щоб його помітив об'єктив камери. Ну, а поки що економічний раунд від данців. Є один дігл, і це все, що собі змогли дозволити ці хлопці. Ну, Блеймев з діглом грає вправно, насправді. Тому розраховувати на якісь пару мінусів від нього можна в цьому раунді, але пару мінусів це буде максимум. Для нього тут ще й хаєшка на скелю пробрасується. 26 хп залишається у Блейма. Його вже помітили, навряд чи є сенс, мабуть, залишатися на тій позиції. Електронік зараз ходить біля ящика на вулиці. Якщо що, Сімпл має чекати йому дальні позиції. Ну, а також хтось має збирати інформацію про скелю, ну або бочку. Скеля – це з КС-1.6, хто пам'ятає, старий добрий Нюк. Атака зараз стоїть на радіо. Данці вирішили піти знову до біта. Цей раз біт вниз не спускається, в нього фамас, і він пробує його реалізувати. Сімпл вийшов на хилку, і на двох вони розбирають майже всіх гравців Astralis, але вдалося Блейму зробити. Це ж один мінус, тож, в принципі, все не так погано. Друзі, хотів би вас попросити ділитися цією трансляцією у ваших соціальних мережах, будь-то Instagram, Twitter, Facebook, тому що дуже багато людей не знає, що CS GO можна дивитися українською мовою, тож допоможіть своїм друзям та колегам. Або пристидіть ті, хто знає про це і все одно дивиться російською, бо треба розвивати українське ком'юніті. Astralis тим часом розвиває свою атаку в бікапленту. Швидкий, дієвий раунд, бомба вже встановлена. Ну, майже. Зіпек заходить в плен, прилітає молотов на дев'ятку, і вибивати це буде дуже важко, насправді. Я навіть не знаю, чи є в цьому сенс. Вони не будуть, напевно, вибивати, тому що взагалі немає позиції, 4 в 5 ситуація, і є сенс піти на сейф, віддати цей раунд, але зберегти 4 гвинтівки, які можна буде використовувати в наступному раунді. NaVi так і роблять. Astralis, я думаю, навіть не підуть їх шукати. Можливо, Глейв спробує якось реалізувати свою УЗІшку. Хоча, ні, данці вирішили всі піти до себе на дах і тут засейвлять девайси. Але рахунок 2-1, і Astralis зробили доволі просту комбінацію. Зарашили верхній плант та взяли елементарний раунд. Ну, настільки все було просто, але від того і геніально. NaVi ж засейвили в чотирьох, там один дропчик отримає гравець, якого вбили на апленті, то не проблема, але ну, тепер NaVi мають бути готовими до того, що Astralis зможе це зробити у будь-який момент, і щось може знову піти
не так. Ну, у цьому раунді вже прилітає смок на вулицю. Один під нього грає Фарик, тут ще стінка під нього прокидується, хаєшка полетіла. Ой, як добре, сам Даян тут знаходить ентрі-фраг, почув. Але конфіг? Конфіга, ой-ой-ой, ну конфіг був перфектно. В принципі, розмін є, але Наві все ще в більшості. Зловив для себе хороший момент конфіг, міг навіть двох вбити, не вийшло, тож ситуація 3 в 4. NaVi для хорошої економіки обов'язково треба брати два підряд, щоб вирівнювати трішки цю ситуацію. Астраліс у меншості, йдуть коридорами на нижній поверх. Блейм тим часом перевірив прибудову поряд за плентом та пішов далі під дев'ятку. Можливо, навіть під аплентом будуть розігрувати хлопці з Астраліс. Блейм ходить на хелпі, а Сімпл здогадується, що саме там може знаходитися опонент, і як він швидко зіграв зі своїм аугом. Сімпл робить мінус, а Глейв та Зібекс у меншості, а Глейв залишається один проти чотирьох, і падає від біта. Рахунок стає 3-1, і доволі простий раунд тепер від NaVi. Так, ну тут Астраліс вирішили зробити щось нестандартне, щось набагато більш складне в плані розуміння, якщо порівнювати з попереднім раундом. Але NaVi виявилися до цього готовими. Дуелі свої вигравали, на відміну від гравців Астраліс. Ну і у Астраліс зараз має бути все ж таки бай. Так, останні гроші є. І коефіцієнти від GGBet на першу карту 1,3. На NaVi 3,5 на Астраліс. Якось так. Для півфіналу. Такі самі коефіцієнти майже були на всю серію, але тут треба зауважити, що це вибір Астраліс, але коефіцієнт не змінився. Також хотів би вам нагадати про банер GGBet під трансляцією та крутий бонус від хлопців. Деталі, знову ж таки, можете почитати, клікнувши на цей банер. NaVi, ситуація 5 в 5, хороший бай, економіка на високому рівні, вистачає як на цей, так і на наступний, але бажано, як і говорив раніше, зараз взяти цей раунд, і знову ж таки Астраліс тоді будуть грати з діглами, глоками, можливо, декілька флешок собі куплять, але це про майбутнє. А зараз Астраліс розкидують вулицю. Багато смоків. Електронік грає під флешку Сімпла. Одна флеша, друга флеша. Чекає за червоним, але Астраліс грають ближче до смоків. Тож Глейв не перевіряє Еліка, але конфік, можливо, зробить цей розмін. Ні, два мінуса від Електроніка і дуже хороший початок для NaVi. Так, підграє на рампі, побачив Фарліга, розуміє, що треба зберегти своє життя, зберегти позицію під Б-плентом. 20 секунд, Астраліс насправді не мають вибору, куди йти, виходити на трьох на Б-пленті. Біт за угом робить перший мінус, прилітає кривий дим у вікно, біт робить третій, точніше другий, і Сімпл вбиває останнього. Знову нічого не вийшло у Астраліс, навіть поставити бомбу. Мені цікаво, що і тут і Сімпл, і біт почали грати за угами. В них виходить. Це, ну, типу, взагалі не метова наша вважається зброя, проте працює, як ми бачимо, бездоганно в руках цих хлопців. Так, ну я так розумію, шанувальники BIG вболівають за NaVi сьогодні. Думають, ну якщо ви BIG виграли, то давайте якось і турнір тепер. Ну, до речі, був якраз таки фінал декілька років назад, в якому NaVi грали проти BIG, і NaVi тоді виграли IEM Cologne та стали чемпіонами. Тож, напевно, через цей момент і вболівають фанати BIG за NaVi. Конфік тим часом забрав біта, Сімпл наразі один на виделці, пробує відстрілити гравця з реактором, але йому попадають в голову. Електронік, який сидить поруч, нічого наразі зробити не може, тому що йому заважає дим. Сімпл
все так само акуратно пробує вичисляти. А, ну і Фарлік зараз може всіх наразі вбити земочкою поруч. Фарлік ловить першого, нагадує, сімпл червоний, перфект червоний, тож треба йти на сейф. І Астраліс беруть раунд з пістолетами у руках. А у Глейва до сих пір нуль, а у Зіпекса до сих пір нуль. Тобто три гравці Астраліс зараз взяли раунд з пістолетами в руках. Ну, мені здається, справа в тому, що він був дуже швидким, як перший девайс, на який взяли Астраліс, виявився дуже дієвим. Тож, можливо, треба подумати над тим, щоб грати більш прямолінійно і більш швидко. Але, знову ж таки, я не команда Астраліс, тому вирішувати тільки їм, як буде правильніше. Наша справа дивитися за цим матчем і, звичайно, його коментувати. NaVi, що нічого у них не змінюється, Астраліс зробили швидкий розкид на аплен, прилітає цікавий дим на мейн. Мені здається, була або помилка, або молік від NaVi, який його зупинив. Ну і ентрі, подвійний ентрі для NaVi, Perfecto вбиває двох, досі живе на буці, вбиває ще й Блеймефа. І Зіпекс залишається один проти трьох. Він ще не встиг навіть вийти. Але то Зіпекс – один з найкращих, як я завжди люблю казати, хоча він жодного клатчу за три роки не взяв. Але ми віримо. Зіпекс, давай, дідусю. Падає у вентиляцію, йде в короткий і, напевно, спробує поставити бомбу. Перфекто. Грає досить акуратно, розуміючи, що Зіпекс міг залишитись і чекати його. Перевіряє, знову ж таки, біта, але той ставить хедшот. Зіпекс клатч не тащить, тож рахунок, знову ж таки, непоганий для NaVi. Але такі поодинокі раунди Астраліс беруть, і навіть на цих поодиноких раундах можна, в принципі, взяти, ну, не виграти першу половину, а взяти десь біля 5-6 раундів. І я думаю, для Астраліс це буде непоганий результат. Тож NaVi треба зібратися та продемонструвати залізобетонний діфенс. Так, я так розумію, зараз тактична пауза так від Астраліс. Ну, Блейд, звичайно ж, нею також користуються. Там дуже багато інформації в нього записано на тих аркушах. І зараз він ділиться інформацією, ну, мабуть, із них, і швидше за все зі спостережень, які він бачив на екранах. От мені подобається польський прапор, і на ньому ще зверху український висить. І що, Польща ж може зараз окупувати Україну скоро. Точно. Чув таку точно інформацію. Тому тільки український прапор. Жарти, жарти, друзі. Рахунок 5-2. Авіку Сімпла, Емка і Калаші. Всіх гравців NaVi. Астраліс грають з діглами та першими-другими арморами. Астраліс накидають смоки на вулиці. Сімпл побачив зараз бочку. О, як вулиці. На плюс. Чому показують? Цікаво там стадіон зараз. Куку пішов чи що? Астраліс під смоки спускається вниз. Сімпл нікого не бачить. Ну і знову ж таки данці спробують вийти на план Б. Так, ну тут електронік у вентиляції. Чи не збирається він зараз повертатися на А? Звичайно, ні. Хороший кут. Несподіваний зараз буде таймінг від Електроніка. Мінус нуль. Мінус нуль від Електроніка. Занадто багато гравців побачив. Занадто мало набоїв було. Глейв ще й вбиває, і біта. Ну і знову раунд проти пістолетів, і NaVi фейлять. А в який раз NaVi пропускають Астраліс вниз, і Астраліс виходить, якось, не знаю, вбивати першого, і далі розігрують в плюс для себе. Знову встановили бомбу, і на ізі забирають раунд. І це вже 5-3. Я це називаю таким невеликим ігровим браком, який зараз може дуже сильно допомогти Астраліс, та брак від NaVi. Тобто, вроді нічого не виходить, не виходить, але вже три раунди для данців. І рахунок 5-3. Сім раундів залишається, і ще 2-3, тобто дійсно рахунок може стати 9-6. NaVi треба грати на порядок обережніше.
Так, нам показують реплей, як там Сімпл не влучив. Ну і найважливіший кіл був оцей. Електронік, насправді, в нього була можливість вбивати тут багатьох, але, мабуть, еска не дуже підходить для таких суточок. В будь-якому випадку трапилося, що трапилося. Тайм-аут, скоріше за все, від Наві. Треба поговорити, бо, ну, дійсно, це вже другий раунд, який Наві програють пістолетом. Другий раунд з 7 зіграних. Неприємна статистика. Все, кулички полетіли. Економіка є, потрібно грати. У Астраліс в цьому раунді 4 калаша М-ка. Там, звичайно ж, все буде добре в плані баю. В плані раунду, от не факт. От подивимось, як вони будуть грати свій озброєний раунд, тому що, ну, на попередніх вдавалося це, ну, скажімо, прямо так собі. Лише один вони змогли взяти, це був швидкий вихід на аплент. Там Наві просто в чотирьох пішли сейви. А більше концентрації, більше фокусу треба гравцям Наві, щоб не допускати ці перші мінуси від хлопців з Астраліс. Тож, можливо, якось спробував Андрій Блейд, тренер Наві, зібрати наших хлопців. Подивимось, чи спрацює, чи заберуть Наві врешті-решт всі ті раунди, які залишилися в першій половині. Астраліс стоять в десятці. Можливо, навіть думали вийти на плент А, але Глейв дав команду йти на біта. Біт побачив першого і зробив помилку. Біт падає, не зумів він спригнути, зіскочити вниз. Тож, Наві у меншості. Перфекто тим часом дуже відкривається. Зрозумів, що, напевно, так грати не треба, і пішов назад до свого тімейта. Але часу ще досить багато, тож Астраліс, можливо, навіть спробують розіграти під плентом А. Хоча стоять, знову ж таки, не в ідеалці, спускається вниз. Перфекто лапає першого, ловить другого, сам Даян Сімпл, робить також кіл, і вся команда Астраліс падає. Конфік залишається один проти двох, за К-47, перевіряє лонг. І, до речі, Сандуян може померти, але є електронік, який тащить цей раунд та дає Наві ще один. Ой-ой-ой, ну не те, щоб близьким був конфіг, насправді. Вбив Перфекто, в того закінчилися патрони. Другого вбив через те, що в нього не було позиції. Але Наві щойно в меншості змогли виграти крутий раунд. Насправді, Астраліс, ну, чи то розгубилися, чи не домовилися. Я не знаю, у Перфекто більш ніж дефолтна позиція, насправді. Насправді, тут було три гравці в першу чергу. Тобто Астраліс досить просто пробувало розігрувати цей раунд. Я навіть там казав, що є насправді в них можливість навіть на А піти, там через дев'ятку спробувати, хоча б фейканути одному з гравців. Але вони цього не зробили, просто почекали десь там секунд 15-20 і спустились вниз. А Наві, які досить часто програвали раунди на Б, вирішили ризикнути, зробили невеличкий стак на Б, і в них все вийшло. А рахунок 6-3. Повноцінний бай з двох сторін. Електронік займає гараж, спускається по сходам вниз. Сімпл зараз у прибудові, його досить сильно нашив Зіпекс зі своїм Галілом. Тож Олександру треба грати досить обережно. Так, знову раунд на останню економіку від Астраліс. Полетіла стінка димів, тут ще один лежить, можна його підібрати. Молік полетів на сікрет, там грає електронік. І позиція у нього саме на сходах, а не ліворуч у кутку, тому зіграти тут під флешку йому не вдасться. Так, просто молік побіг електронік, перевірити вулицю, тут нікого не побачив. Ну, мінус 35 хп. Як наслідок, повертається в коридори. Ну, позицію треба зайняти непогано, якщо все ж таки Астраліс захоче йти під Б. Але, мені здається, вони ще самі не визначилися.
Ну, а що в них виходило? Виходила в них вулиця, гараж вниз, дійсно під Б, але знову ж таки, я думаю, зараз NaVi їх будуть читати, тому що Astralis це розуміють і вирішили розіграти трішки інакше. Пішли під дев'ятку. Simple здогадується, що поруч із ним можуть знаходитися опоненти. Грає з Авіком, бачить першого, конфік падає. Є розуміння про другого гравця. Simple виходить на Зіпікса, але перестріляти його не зумів. Біт робить кіл, електронік також два мінуса. Блейм залишається останнім, але в Блейма не вистачає часу. Та й бомби в нього також немає. NaVi беруть доволі простий сьомий раунд за захист і залишають Астраліс без грошей. Головне зараз у цей раунд, у якому Астраліс не буде грошей, не програти. Як це бувало раніше. Я думаю, з третьої спроби NaVi зможуть виграти. Ось нам показують фан-базу данської команди. Що ж, серйозно, ну ми бачимо, так, у Астраліс 4 пістолети, один геройський АК у Блеймефа віддали, як ми бачимо, найсильнішому на карті. І буде спроба від нього якось на цей раунд позитивно повпливати. Але поки що гравці нападу бігають просто по даху, десь під вулицею, мабуть, спілкуються, продовжують, мабуть, шифрувати якийсь раунд або майбутні раунди. Полетів перший смок на вулицю. Ну а наразі, поки ми дивимося економічний раунд, знову ж таки хотів би вас попросити, дорогі глядачі, ділитися цією трансляцією зі своїми друзями або знайомими у соціальних мережах, щоб всі україномовні фани КСу, фани NaVi або Astralis знали, де можна знайти українськомовну трансляцію. Twitch канал CSGO Maincast UA. Тож не полінуйтеся, давайте робити українськомовний контент разом. 40 секунд залишається у Астраліс для того, щоб врешті-решт вийти кудись. Там спалився глейв під Б. На Б зараз два гравці. І у Астраліс хороша можливість виходити на А. Блеймеф знаходить ентрі. Біт розуміє, що треба повертатися. Перфекто робить перший мінус, робить другий. Бачить Зіпекса з глоком, перестрілює також і його. І Блеймеф разом з Глеєм залишається ситуації 2 на 3. Блеймеф йде пушити. Ну от єдина людина, на яку можна було розраховувати в такій ситуації, помирає першою. А отже, це восьмий раунд для народжених перемагати. Щось не дуже бачимо ми лиця, обличчя фанів команди Астраліс. Не подобається їм наразі те, як грає Глейв та компанія. Але вони взяли, нагадую, три раунди. Ще 2-3 було б, напевно, вдосталь хлопцям. Глейв робить тактичну паузу. І вже разом зі своїми тіммейтами пробує щось вирішити. Там наразі з Блеймом він спілкувався, ну а в NaVi, як завжди, час для Блейда. Тренера NaVi, він знову ж таки, ну, напевно, має в першу чергу сфокусувати своїх хлопців на ось цьому випаду через вулицю від Астраліс, тому що, в принципі, це єдине, що виходило в танці. Так, друзі, ну а ви не забувайте, що пішла друга хвиля замовлень нового мерчу Maincast. Бачите банер у себе на екрані. Скануйте QR-код, копіюйте лінк під трансляцію, переходьте. І не забувайте, що 50% прибутку піде на потреби Збройних сил України. Глейв знаходить ентрі. І тут на пленті один Перфекто, який робить кіл, але цього мало, тож нікого більше немає. Астраліс здогадується, можливо, що на А пусто. Блейм встановлює плент, NaVi у меншості.
Грошей не так багато, і насправді NaVi було б непогано піти на сейв, тому що якщо програє цей раунд, сам Даянг не зможе купити, біт не зможе купити. І в наступному раунді вже будуть серйозні труднощі. Тож Electronic, напевно, сказав команді відходити, і NaVi віддають раунд. Рахунок стає 8-4, і так потроху хлопці з Astralis набирають свій мінімум. Ну так, так, дійсно, як ти от і казав, оціми поодинокими раундами Astralis для себе якийсь рахунок зможуть зібрати. 4 вже є, попереду ще 3 раунди першої половини. Ну, якщо ну, хоча б 2 з них Astralis зможе забрати, то це вже буде насправді супер. Ну, сам Даян помилився насправді, не зміг влучити вентиляцію своїм тілом. Для Глеєва то була халява, а потім останнього і єдиного захисника Аплента просто задавили. Останні гроші для NaVi, якщо не помиляюсь, так, там вони залишаються лише у Біта та Сіпла, і то небагато. Ну, якщо вони засейвлять, наприклад, змоделюємо ситуацію, де NaVi знову віддають раунд, Біту і Сімплу треба сейвити, і вони зможуть дати 2 дропи. Тож, в принципі, можливо, і не останнє, але якщо всі загинуть, тоді так, звісно, будуть серйозні проблеми народжених перемагати. Сімпл зловив щойно конфіга, спускається вниз через вентиляцію, спробує хлопанути або біту, або просто буде відстрілювати лонг, так, іде якраз таким через гараж, і, можливо, навіть під флешку буде вичисляти вулицю. Флешка прилетіла від Електроніка. Сімпл чомусь пішов далі, хоча, в принципі, ситуація вже була 5-3, і, можливо, вартувало ну, обережніше зіграти десь на пленті Б. Але NaVi у більшості 4-3 і в теорії знають, де знаходиться ще 2 гравці Astralis. Так, ну дійсно загрався Сімпл, проте його команда все ще має чисельну перевагу. Сам Даян буде захищати Аплент. Не один разом з Перфекто, проте сам Даянга тут начекали, вбили Перфекто. Ні, вбили, до речі, Перфекто. Сам Даян досі живий, але це питання часу. Блеймеф, як ми бачимо, спробує виграти клатч 1-3. Його знаходить біт і не дає поставити бомбу. Було б непогано зараз знайти і АВП, як я втратив Сімпл. Я не впевнений, чи вистачить там часу. Ну, але 9-й NaVi забирають. 9-4 рахунок. Повноцінний бай, мені здається, має зараз бути в двох команд. Astralis мають бути автомат Калашнікова, ну а в NaVi Авік та Емкі. 2 останні раунди, і, мабуть, ті раунди дуже важливі для обидвох колективів. Для Astralis це шанс на камбек в другій половині. І, звісно, камбекати з рахунку 9-6 набагато легше. Ну, а для NaVi це такий серйозний бойовий рахунок 11-4, який вони ще можуть зробити, якщо зіграють без помилок. Electronic грає під дев'яткою. Astralis, знову ж таки, дуже багато димів накинули вулицею. І Глеєв обережно заходить в ангар. І ідея раунду полягає насамперед, напевно, спліту бази А, так, через дев'ятку, через прибудову на вулиці і путку. Глейф знає, що один з гравців ворожої команди знаходиться у вікні, можливо, під флешкою якось пробує вбити Електроніка. Тим часом сам Даян перевіряє прибудову, Еліко робить 2 мінуси і, звісно, три гравці Astralis навіть можуть і не виходити. Часу нема, грошей нема, тож було б непогано засейвити автомати Калашнікова, хоча вони, напевно, так не вважають. Ходять на А, сам Даян падає, тепер треба забирати Перфекто, але є Електронік на дев'ятці. Перфекто виходить, падає Блейм, Перфекто, мінус, і залишається останній гравець атаки. Зіпекс від'їжджає, тож NaVi беруть дуже важливий раунд наприкінці першої половини і залишають Astralis без грошей. Я вже бачив, як Сімпл дістає ніж, але
розібралися з останнім. Що ж, у нас, ну, пивні хлопці, я так зрозумію, ходять по арені. Ну, а рахунок 10-4, друзі. Астраліс на своїх поодиноких раундах не змогли вибудувати собі серію. І це доволі сумно, насправді кажучи. Зараз раунд з пістолетами. Астраліс вже два таких виграли, тому, можливо, п'ятий зараз якимось чином підкориться. Але Глейб не перевіряє електроніка на позиції, яку він займає, насправді, доволі часто. І вихід на Перфекто той робить, не робить жодного мінуса. Сімпл замість нього включився за ВП. Мінус 2 у його виконанні. Конфіг та Фарлік останні. І це 11-4. Дуже непоганий рахунок, і, в принципі, навіть могли вигравати або 13-2, або 14-1, якби не ті помилки, які ми бачили в самому початку, але півфінал тільки розпочався, тож, напевно, нерви даються в знаки, і, звісно, на цих нервах грали Астраліс. Але рахунок, який, в принципі, я думаю, підходить як для NaVi, так і для Астраліс, тому що, нагадую, карта Nuke — це карта данців, і якщо вони візьмуть пістолети, візьмуть перший бай, в принципі, зможуть непогано зіграти на Нюці і, можливо, навіть отримати перемогу. Ну, камбек доведеться робити. Все ж таки, Астраліс обирали карту Нюки. Ну, буде доволі сумно, якщо вони його так програють просто в нуль. Ну, а побачити, чи зможуть Астраліс зробити камбек чи ні, ми зможемо після невеликої музичної перерви. I've been numb for a while now. It took some time for me to realize I can't pretend that I don't feel overwhelmed by now. And I pray that soon we'll
Що ж, друзі, ми повертаємося до перегляду першої карти півфіналу NaVi Astralis. 11-4 рахунок на користь народжених перемагати. Їм залишається взяти лише 5 раундів в атаці для того, щоб перейти на міраж. Але я чомусь думаю, Astralis за захист зможуть взятися. Можливо, пістолетка майже одразу відповість на деякі ключові питання. І пістолетка почалася. NaVi дуже обережно, дуже тихо спускаються у вентиляцію, і ніхто, я думаю, про це навіть не здогадується. Оце так раунд від NaVi. Як в них так все вийшло? Таке буває дуже... дуже-дуже рідко. А вихід на Б-плент Astralis взагалі не знають, що трапилося, як так трапилося. Савдаянка мав перестріляти глава, не вийшло. Перфекто робить свій мінус у відповідь. Ситуація 4-4. Бомба, я нагадую, стоїть. Блейм поруч з акваріумом. Піт, можливо, зараз помре, якщо Блейм виходить в бік. Бік Фарлі ставить два хедшоти. І, не дивлячись на дуже круту ситуацію для NaVi, вони програють ці пістолети. Так, ну вихід був просто бомба. Тактика називається. Лагідна вентиляція, якось так, мабуть. Бо Astralis дійсно не мали жодної інформації стосовно того, що відбувається. Але тримати бомбу NaVi не змогли. Звідси рахунок 11-5, проте бомба то була. Можна зробити якийсь типу форс. Коефіцієнт від GGB на цю мапу 1.34 на NaVi. 3.24 на Astralis. Слухай, дуже крутий коефіцієнт насправді, тому що Astralis взяли пістолети і зараз будуть робити камбек, можливо, і типу в них ніхто не вірить. Тож, можливо, є у цьому сенс. Нагадую про банер GGB під трансляцією та круту акцію від наших друзів, деталі якої ви також можете дізнатися за посиланням. Simple тим часом знаходиться у дверях, готовий акуратно робити свої кіли на пленті А, але передумав, мабуть, підходить до тімейтів на радіо, і команда NaVi спробує вийти на рампу. Так, Блейм. Ну, Блейм не дивує нікого, мені здається, цим мувом зараз. Це дуже крута позиція, залишає Simple 42% здоров'я. Simple не може перестріляти, а тут ще й другий, це Фарліх. Він робить перший мінус і разом з Зіпексом. Ну, будуть, мабуть, просто зараз же вигравати цей раунд. Так, дійсно, так і відбувається. 11-6. Astralis виграють антифорс. Тут же вихід буде і на сьомий. А також хотів би вам нагадати, що Maincast спільно з сервісом Donatello збирають на допомогу нашим військовим та мирним жителям. Тож долучайтеся по банеру під трансляцією. Це наш спільний вклад в нашу спільну перемогу. 11-6 NaVi проти Astralis. Галіли та Калаші у народжених перемагати. Astralis також дуже хороший бай. Ну, вони ведуть у другій половині з рахунком 2-0, але все ж таки програють наразі за загальним рахунком. І цей раунд є одним з дуже важливих як для одних, так і для інших. Так, ну що ж тут у нас коїться? Конфіг биває біта. Та залишається сам на 3% здоров'я. Тут вирубається Фарлі, вбиває сам до Янга. Перфекто розмінюється. 3-4. Ситуація не на користь NaVi. Але вона має таке свойство змінюватися. Ну і Блеймеф і змінює ще більше на користь Astralis. 2-4, Simple та Perfecto. Ми знаємо, що NaVi сильні в плані раундів в меншості, або таких клатчів 2-4, 2-3, але, мабуть, не цього разу. Simple останній, падає від конфіга 11-7.
Ось вами Астраліс, ось вами гра за діфенс. Один з ключових раундів, знову ж таки, Емберу Данці. Тож рахунок 11-7. І навіть тепер мають грати з пістолетами в руках. Щойно нам демонстрували Перфекто, який, ну, був не дуже задоволений і щось пробував донести своїм тіммейтам. Зараз текі, перші армори. Можливо, декілька гранат ми побачимо від NaVi. Народжені перемагати розкинули вулицю. Біт, можливо, бачив гравця, який спустився у вентиляцію, але за ним не йде. Конфік відкинув ще один смок у двері. По біту попали, можливо, навіть чули, що попали, тож Валерію треба грати досить обережно. NaVi ж ідуть акуратно вулицею, і Сімбл робить кіл. М-ку підбирає сам Даян. Конфіг тепер в соло має приймати тут тупік, і Перфекто. Дуже крутий мінус. Ще одна М-ка. Біт лапає Глива, який виходить в будки, але Зіпекса ніхто тут не очікував. І, можливо, Зіпек зараз бере цей раунд. Залишається він наразі єдиним на точці Б, його тіммейт ходить десь під аплентом, це Фарліг. 45 секунд до кінця, біт в довгому, разом з бітом грає сам Даянг. Ну і Зіпекс якраз їх і дивиться, лапи першого, сам Даянг зробив кіл у відповідь, 30 секунд. Бомби до сих пір немає, вона десь в короткому, там, мабуть, лише не читає. Да, не читає сам Даян, тож рахунок стає 12-8. І ось він герой цього раунда, Зіпекс, якого багато глядачів вже списує з рахунків, недооцінює, але бачите, в таких критичних ситуаціях саме Зіпекс, як то кажуть, збирає раму та демонструє нам, що він може знаходитися в тій позиції, де й треба не було знаходитись для цього моменту. Так, так, тактична пауза одразу залітає від NaVi. Розуміють хлопці, що з такими темпами можна ще 8 просто віддати і піти грати Міраж з рахунком 0-1 по картам. Гроші є, в принципі, АВП. Я не думаю, що тут NaVi треба на нюці в атаці. Тому вирішили собі нагадати якісь напрацьовки, якісь нашифровки і зіграти, мабуть, одну з них. Економіка там, правда, стає дедалі сильніша у Астраліс. У попередньому раунді, до речі, NaVi змогли її задамажити, можна так сказати. І тут ми тепер бачимо, що там Глейв без грошей, у Блеймефа мало, у Зіпекса так, але Фарлік таком, в принципі, ще щось мають в своїх кишенях. І що гратимуть NaVi? Біт займає вентиляцію. Перфекто не відпускають. Проте біт вбиває Глейва, ще й забирає бомбу, ще й забирає Зіпекса. 4-3. Дуже гарні мінуси від біта. Заходить разом з тіммейтами на точку Б. Фарліг тим часом контролить ятак на рампі. Він побачив конфіги, які пішов за ящик, і ситуація тепер 2 в 4. Фарліг контролює точку Б, але Сімпл дочекався Блейма. Ну і ось вона пауза від NaVi, ось вона влучна ідея, можливо, від тренера команди. Саме його нам показували в момент паузи. І ось такі от фанати, які вболівають за народжених перемагати. Важливий раунд зараз NaVi виграли насправді. Якщо зараз ще й заберуть 12, то це буде просто ідеально, насправді. Ну, треба забирати, тому що насправді цей раунд соло нічого не дає для NaVi. Так. Хоча, можливо, там вже якісь забирають, тому що Зіпекс, коли пам'ятаєш, бував трьох, майже всі гравці Астраліс загинули. І ось це було дуже важливо. Тому зараз Астраліс економічний. І тепер цей раунд, минулий раунд, який взяли NaVi, він був дуже важливий для хлопців. Тобто вони взяли минулий і тепер, мабуть, цей, тому що Астраліс економічний. Тут дійсно з пістолетів
4 дігли, насправді кажучи, непогано, але один юз по Глейва. Ой, ну побачимо, побачимо. Чи зможе тут дійсно навіть так легко взяти 13, бо щось мені ці дігли не подобається. Хоча з іншого боку, вихід на А, як ми бачимо, якісний. Все прогоріло, все перевірили, хаєшка на Глейва прилітає, 45% здоров'я у того залишається, і бомбу вже встановила. Тому тут дуже важко буде програти це. Я думаю, можна констатувати 13-й для атаки. 13-8 загальний рахунок, але Астраліс ще мають можливість повернутися в цю гру, якщо візьмуть два поспіль, починаючи з наступного раунду. Тож хлопцям з NaVi треба дуже сильно зібратися, не дати Астраліс перехопити ініціативу. Ну а я хотів би вас ще раз попросити, дорогі глядачі, розказувати про цю українськомовну трансляцію своїм знайомим та друзям і ділитися лінком у соціальних мережах, будь то Facebook, Instagram або Twitter. Чи TikTok, я от знаю, що є ще така молодіжна соціальна мережа, TikTok, багато хто нею користується, тож записуйте там тіктоки і кажіть всім привіт, всім привіт. Ну от на українськомовному мейнкасті. Можливо такий тікток зробити? Вихід, вихід на рампу від над Свінцера. І рампу, знову ж таки, Астраліс просто віддали. Це гарна новина. Цю позицію можна круто використовувати. Можна тепер на дев'ятку піти і біт! Просто лапає Зіпікса, який навіть його тут, можливо, не очікував. І на Пепленті тепер нікого нема, NaVi просто спускається через рампу вниз і, можливо, будуть ставити бомбу. Там навіть неможливо, я думаю, вже точно зараз його будуть ставити. Так, там сам Даян вже присів. Питання в тому, чи є сенс тут йти на це вибивання. Мені здається, Астраліс зараз поставили самі собі це питання. Ну, якщо когось вдасться вбити, то, мабуть, підуть. Але швидше за все ні, тому що, ну, бачимо на радарі, що вже відступають двоє з гравців захисту. Сіпко. О, як знаходить конфіга. Дуже важливо зараз, насправді, якомога менше девайсів віддати Астралісам, щоб вони не змогли дати дропи своїм тіммейтам у наступному. Бомба вибухає. Ну, а Блейм, Глейв і Фарлік все ж засейвали. Десь ближче до Т-спауну. Оу-оу-оу. Друге пришестя. Ну, раді вітати в такому випадку. Вже, я так розумію, тайм-аут від Астраліс. Мабуть, так, скоріше все. Можливо, включається Трейс, тренер команди Астраліс, багаторазовий чемпіон з Counter-Strike 1.6. До речі, хто не знав, Трейс є тіммейтом Зоніка, який керував командою Астраліс в минулому році. Ну, легендарний Зонік, і ось Трейс, не менш, до речі, легендарний гравець з Counter-Strike 1.6. А рахунок 14-8, автомат Калашнікова в NaVi. Тим часом Астраліс зробили бай, дві МПхи, Глейв, Зіпекс, Фамас. Бай не дуже хороший, але як на нюк, то піде. Зіпекс вирішив стрілятися за МПхи до кінця, Сімпл йому сказав, що так робити не можна було, треба було спускатися просто вниз. Фарлік дочекався Сімпла. Там маленька помилочка була від Олександра. Ситуація тепер 4 в 4. Ну і NaVi не квапляться. Вниз не йдуть. Хоча от біта Глейв дочекався. NaVi все ж на нижньому поверсі. Можливо, треба пробувати, можливо, якось ставити плент, але як ти його поставиш? Якраз таки Перфекто нам це демонструє. Він не хоче падати вниз. Ну, по-перше, гравці захисту почують цей момент, тому Перфекто грає досить обережний. Вони чекають наразі сам Даянга, який має спуститися зараз через рампу, все перевірити. Ой, там не дочекався. Конфіг. Ну,
Він там його не б'є. От Конфіг, до речі, відкриває двері. Електронік чекає коротенький. Перфекто розуміє, що в акваріумі також, можливо, хтось знаходиться. Сам Даян спустився вниз, і Конфіг має помирати. Конфіг падає. Тепер треба Сам Даян жити до кінця. Перфекто падає вниз і ставить плент. Ну і тепер ситуація 3 в 3. Але від того вона не стає набагато легше, бо тут Блеймеф приходить з рампи, вбиває Перфекто. Перед цим Electronic розібрався з Глейвом. 2 в 2 ситуація. Сам Даян останній один на один проти Блеймефа. Зачиняє двері, прилітає дим. На них хаєшка за спину, і Блеймеф не читає позицію Сам Даянга. Віктор забирає суперважливий клач один в один. Це мапоінт. Це мапоінт. 15-8. І не все так легко було для Наві, та на початках другої половини карта Нюк, але зібралися. Знову ж таки, лучні ідеї прийшли в голову або капітана, або тренера. І тепер рахунок стає 15-8. Один крок до перемоги. І карта Нюк, можливо, опиниться в кишені команди Наві. Друзі, я хотів би вам нагадати, що збираю на бойовий безпілотник. Періодично кидаю вам лінк у чат sienya.tv/banka. Тож долучайтеся до ще одного збору та інвестуємо разом у нашу з вами свободу. А тим часом Наві контролюють свою частину карти. Два гравці атаки стоять на радіо. Та й, можливо, знову ж таки спробують вийти на рампу. На рампі стоїть Фаррих, але не за ВП, а зі скаутом. Тож, в принципі, не так то й легко буде. Сімпл якраз таки робить кіл, Фаррих падає. На рампі ще один гравець захисту. Ну, а Наві не йдуть. Наві розуміють, що цей раунд, можливо, останній, тож треба грати дуже обережно. Не можна у жодному разі зараз кудись летіти, намагатися дограти, добігати. Бо Астраліс – це, в першу чергу, досвідчені гравці, які таких камбеків у свої найкращі часи робили дуже багато. 5 на 4, 40 секунд до кінця раунду. Наві вдвох на вулиці, там Electronic разом з Сам Даянгом проти Глейва. Глейв бачить тінь, вбиває першого, Electronic розмінюється. Перевага зберігається, Конфіг йде в лобі. А там Конфіга не чекають, Зіпек з пістолетом, в принципі, проти Сімпла мав непогані шанси. 3 на 2, час тут дедалі менше. Ну, треба просто вийти на А і все, бо на А нікого. Аплен чистий, треба ставити бомбу і з легкістю забирати цей раунд. Зіпекс піднявся на дев'ятку, Блейм тим часом підтиснув радіо, буде заходити в спину через будку. Сімпл займається будкою, а Зіпекс під флешечки пробує акуратно знайти когось з Наві. Тим часом Блейм зловив Сімпла, але залишається один проти двох. Виходить на А і падає. 16-8. А ми вітаємо команду Наві, які отримали перемогу на першій карті. На карті, яку вибирав опонент. Тож далі, що на другій, що можливо на третій карті, Наві буде трішки легше. 16-8 на Нюці – це дуже серйозний результат, насправді кажучи, враховуючи те, що Нюк – це тут трохи…